Добра кава. Благодійну акцію під такою назвою проводять у кав'ярні «Ваніль», що у Кропивницькому. Увесь виторг запродано до 11-ї години каву ресторатор Володимир Кравчук передає волонтерам. Саме для того, щоб кожен відвідувач приєднався до цієї, до допомоги, ми і вирішили провести таку акцію. Тому що, якщо одна людина просто передасть там 10-15 гривень, начебто не дуже великі кошти. А коли це сконцентровано в одному місці, і ще й за ці кошти вони отримують якийсь бонус, це вдвічі приємніше передавати таку допомогу. У такий спосіб підтримують гуманітарний центр «Територія успіху», що допомагає переселенцям. Щодня вдається перерахувати близько 1000 гривень. Акція триватиме у кав'ярні до 14 травня. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.